У Харкові напали на громадську приймальню партії «Опозиційна платформа за життя», яку буквально вчора відкрили. Розтрощили скло на вході в офіс і облили фасад будівлі зеленкою. На звук розбитого скла вийшов охоронець, та вже нікого не було. Партійці підозрюють, що це справа рук опонентів. Мы можем предположить, что это наши оппоненты, которые изображают из себя оппозицию. К сожалению, сами не могут и не хотят принимать участие в том, чтобы мы работали единым фронтом, а именно работают на раскол. Их задача какая? Препятствовать работе наших штабов, препятствовать работе наших кандидатов.